Піша прогулянка, розсошенці Полтава. Піша прогулка, розсошенці Полтава. Пупулюсінь, улай Полтава. Склозавод. Стеклозавод. Полічан. Пивбар. Пивбар. Пі-чо-ба. Пивзавод. Пивзавод. Пичоучан. Дорога на дитячий майданчик. Дорога на детскую площадку. Тонвангйоулечангдэлу. Дитячий майданчик. Детская площадка. Цаочан. Дорожна поліція. Дорожна поліція. Дорожна поліція. Дорога до мототреку. Дорога к мототреку. Моточе-джилу.
Мототрек. Мототрек. Моточе. Дорога до картодрому. Дорога к картодрому. Катинчжилу. Картодром. Картодром. Катинчжэ. Автомайданчик. Автоплощадка. Цзидонгчуанчжи. Центральна вулиця. Центральна вулиця. Чунянгдаціє. Козацький дуб. Козацький дуб. Козак-сянгу. Церква. Церковь. Цяохой.
приватна забудова. Частная застройка. Сырен建筑. Мікрорайон садовий. Мікрорайон садовий. Вичі садовий. Центральна вулиця. Центральна вулиця. Чунянгдаціє. Thank you.
Центральна вулиця. Центральна вулиця. Чунянгдаці. 中央大街.